Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн. Для дому на довгі роки. Доброго, приємного. І смачного ранку. Вітаємо вас на нашій кухні. Сьогодні ми будемо готувати не тільки прекрасні блюда, але й приготуємо для вас отличне настроєння. А також поділимося з вами секретами щодо приготування найсмачніших страв в домашніх умовах. І, чоловіки, запам'ятайте, не обов'язково ходити на рибалку, щоб принести домой рибу. Готувати вдвох чи усією сім'єю просто та весело, а головне, на кухні можна ще й корисно провести час. Отож, приєднуйтеся. Сьогодні ми приготуємо обалденну скумбрію. А також я приготую апельсиновий манник – десерт, який абсолютно пісний. Поїхали! Для приготування скумбрії на овочній подушці нам понадобиться скумбрія, лук, фенхель, перец красный, перец острый, соль, перец, сладкая паприка. Шаланды полные, скумбрии. В Одессу Костя привозил. Вы это на ходу выгадываете так гарно? Ну что делать? Нам песня «Строить и жить» помогает. А я люблю, щоб усе було чітке, особливо при приготуванні десертів, це дуже важливо. Тому чітко 200 грамів манки я заливаю апельсиновим соком, у мене тут 200 мл. Перемішуємо усе і додаємо ще 100 мл рослинної олії. В даному випадку у мене соняшникова олія. З'єднавши ці три компоненти, відставляємо їх, і цукор. З'єднуємо усі чотири компоненти і відставляємо в сторону, щоб манка набухла. А я люблю кушати скумбрію. Знаєте, чому? Бо вона не схожа на мамку. Тому що скумбрія, знаєте, в гламурних 2004-х роках з'явилось названня «модна їда», «не модна їда». Я не розумію «модна» і «не модна». Я розумію «вкусна» і «не вкусна». Других определень у їди бути не може. Знаєте, якщо чоловік робить їду руками, яка росте з правильного місця, то слово «гламурне» і «не гламурне» бути не може. І головне, чистими руками. Ви ще хотіли? Ну, я завжди, ви знаєте, в перчатках моїх. Ну, ви так. Ні одну рибку я не трогаю без цих перчаток. Тому завжди я бачив о том, що в дорогих західних ресторанах подають свеклу, подають прекрасну ставриду, там вона називається макарель. А у нас чомусь люди були зациклені на непонятних чорних трюфелях і ще на непонятних чому. Вот так вот кушаешь и не можешь понять, что это такое. Правильно было такое название фильма, называлось. Как оно называлось, помните? Дефлопе. Почему дефлопе? Потому что что кушаешь, непонятно. Все. А тут все понятно. Скумбрия. Я аккуратно снимаю филе. Я никуда не спешу. Знаете, почему я никуда не спешу? Потому что если человек порежется, уже спешить никуда не надо вообще точно. Поэтому, когда я разделываю рыбу, я никуда не спешу. Все, разделываю себе спокойно. Пальчики целые, все будут довольны. Сейчас я покажу, это первая часть, я удалил первую. А кисточки мы будем доставать? Подождите, не спешите, режьте яблоки. Я режу, мне их потребно 4-5 штучек, в зависимости от размера. Я когда служил в Советской Армии, нас говорили: Юля, следи за объектом. А вам, значит, за рыбой слідкувати не потребно? Чи вы, как Гай Юрий Цезарь, встигаете за усім одночасно? Моя жена очень любит скумбрию. Вы знаете, вот мы когда приезжаем к нашей маме, она уже перебралась с Одессы на маленькую Одессу, которая находится в Нью-Йорке. Она прямо с аэропорта звонит и говорит: «Мама, запекайте картошку». И нас угощают великолепной скумбрией. Где логика? Замовляете картоплю, а есть скумбрию. Ну какая же может быть картошка без скумбрии, без черного хлеба? И вот, значит, сразу я определил разницу между той скумбрией. Вот спросили, почему в Нью-Йорке скумбрия вкуснее, чем копченая, чем у нас. Знаете почему? Но я профессионал, Юля. В чем? Покушать. А, ну это да. И поэтому я сразу определил. Вы не поверите. Дело в том, что в Нью-Йорке
в Америке. Ее получают сразу выловленной. И уже свежая такой, ее коптят. Она такая тверденькая, вкусненькая. Свежина. Свежина. А у нас видно, солодка, пока пройдешь таможню в городе Одессе, ну так приходится ее раз заморозить, два раза заморозить, а потом еще раз переморозить. Боремся за чистую таможню и за вкусную рыбу. А я давно помітила, що свіжі продукти, які не бували в холодильнику, мають навіть солодкуватий відтінок, незалежно від того, чи це м'ясо, чи це риба, навіть овочі. Юля, ви постійно готуєте десерт, я совершенно не удивлюсь, якщо ви все посипаєте сахаром, даже просто так. Ні, на відміну від багатьох людей, я люблю не солодкі десерти, тому будьте уважні, якщо ви дуже любите солодке, можете з легкістю збільшувати кількість цукру. В моєму рецепті. Біла смерть. Але така солодка. Это да. Для пісного апельсинового маннику нам знадобляться. Для тіста 200 грамів манки, 200 мл апельсинового соку, 1 пакетик ванільного цукру, 100 мл соняшникової олії, 1 чайна ложка цедри апельсина, 1 склянка цукру, 170 грамів борошна. 1 чайна ложка соди, гашена оцтом. Уріела, а вам пінцет не потрібен для рибки? Юлінка, тонкі брові давно вже не в моді. Я про рибку. Я дуже акуратно, видите, зробив такі надрізи. Потім я завожу маленький ножик, видите, ось сюди, вот, подрізаю. І все остальное, і удаляю повністю всі центральні кості, які є. З ними кушати рибу ні в коїм випадку не можна. І, звісно, подавати на стіл тоже ни в коем случае. Я аккуратно вырежу без пинцета. У кого, конечно, есть пинцет, ему мои советы не нужны. Это люди уже профессионалы. Юленька, а зачем вам яблоки в апельсиновом пироге? Неужели опять по-китайски будет? Название апельсиновое, а полностью все будет с яблоками, а сверху посыпите какой-нибудь стружкой из апельсина. Штучное, с ароматизатором. Да. Нет, с яблок мы приготовим дуже смачный крем. Для початку ми яблука очищаємо від шкірки, також від серцевини, щоб не потрапляли нам кісточки. Є два варіанти приготування пюре. Один з них – це запікання в печі або мікрохвильовій печі. А другий варіант, за яким також дуже легко можна отримати пюре – очищені яблука нарізаємо шматочками і тушкуємо з додаванням невеликої кількості води і за смаком цукру десь хвилин 10-15. А мне осталось только сейчас сделать очень красивые мелкие-мелкие надрезы на этой рыбке со стороны спинки. Очень острым ножом, вот так, и рядом друг с другом. Буквально 5 мм, пауза, расстояние между каждым надрезом. Все, теперь я беру крупную соль и посыпаю с обоих сторон. Давайте я вам тут поможу. Давайте. Так багато? Багато, багато. Я объясню почему. Мы потом все равно будем смывать водой. И ни в коем случае сейчас перчить нельзя. Мы это сделаем потом. Потому что перец при жарке, он пригорает. Все, бросаем это в посуду. Снимаем наши перчатки. Заворачиваем рыбу в пищевую пленку. И я бегу это обязательно кладу в холодильник. Рыба не любит никакую комнатную температуру. А я тим часом поставлю тушкуватися яблучка. Сатурн для дому. На довгі роки. Для крему 4-5 яблук, цукор та пачка полуничного желе. Саме час, уже манка набухла. Дивіться, у нас немає зайвої рідини, вона усе ввібрала в себе. Час розігріти піч до 180 градусів. Ну, що сказати, у кожного своє щастя. Кому яблуки чистить, кому лук. Форму ми змащуємо олією та притрушуємо борошном. Що це у вас таке? Це фенхель. Попробуйте. Не обращайте внимания, как он пахнет до еды. Давайте его приготовим, а потом будете нюхать. Добре. Ну, вы же не нюхали скумбрию, когда я ее еще не приготовил. Я думаю, что тоже будет запах не совсем приятный. Не знаю. Я люблю скумбрию в будь-яких проявах. Сырую.
Якби можна було, я б їла сиру. Якби це була свіжина, а чому б і ні? Да, я очень вкусно готовлю, между прочим, еще по одному рецепту, но сегодня мы не об этом. Фенхель – это обалденная приправа. Я первый раз ее попробовал, знаете где? Я попробовал ее в Милане. Они с фенхелем готовят колоссальное количество блюд. Просто запекают его в духовке с оливковым маслом, добавляют в любой салат, помидоры, черри, огурцы. Безумно вкусно. А мы сегодня сделаем для нашей скумбрии подушку из овощей. И один из главных компонентов, конечно, будет что? Это фенхель и красный перец. Вы любите острую еду? Так. Специально для вас, если вы любите острую еду, я добавлю этого прекрасного перчика. А скумбрия сможет спокойно на гострому перчику відпочивати? Вы знаете, на гострому перчике может відпочивати любая рыбка. Так? Да. Зайве борошно ми струшуємо. І я раджу ще вам так, як наше тісто буде достатньо рідким, і щоб воно не витікало під час запікання, зробити ось таку подушечку з фольги. Ось так от просто загортаємо. А то так, такі халепи трапляються іноді на будь-якій кухні. Ну, можна я вже поіграю на своїй мандолінці? Ну що, будемо працювати в такт? Я теж буду натирати, але цедру апельсина. Прекрасное устройство мандолина, тонко нарезает. Главное аккуратно в конце, чтобы не... Что такое? А цедры пекут глаза, да, цедра нет, такая. Мне... От нее могут запечь глаза, Юля. Юленька, вы обещали в такт, а вы чистите. О! У самовара я и моя Маша. У меня с фенхелем все. У меня теж. Загалом нам потрібно десь одна чайна ложка цедри. І обов'язково під час натирання знімайте лише помаранчеву частину апельсину, інакше біла буде давати гіркоту страві. Дивіться, як гарно все збереглося в пакетику. І майже нічого не залишилося на терці. Її не доведеться довго мити. А сейчас я натру перчик. Что удобно в этом устройстве, что вот сейчас я буду на нем натирать горький перец. И ничего, ручки останутся чистыми. Це як? А вот вы сейчас увидите. И мало того, я никогда не убираю вот эти семечки. Юля, семечки – это самое здоровье в каждом из перцев. Честно? Да, это сладкий перец или это горький перец. Это самое настоящее здоровье. Натираем теперь острый перец. Посмотрите, если бы я резал бы руками, то я обязательно потом нечаянно мог бы этими руками, например, убрать песчинку из глаза. Только не мне. До манки додаємо маленькими порціями борошно. Юленька, ваши яблоки уже превратились в мое любимое яблочное пюре. Прекрасно. Для крему, звичайно, ми його ще трошечки взіб'ємо. Ще раз прошу, много масла не треба. У нас і так в цій подушці з овощей лук, фенхель, перець. Все буде і так очень і дуже сочно. Зараз це все прожаримо. Ще раз напоминаю, для приготовлення скумбрії на овощній подушці нам понадобиться. Вообще, что бы ни говорили, но без лука очень трудно приготовить хотя бы одно какое-нибудь блюдо. Чому? Я свой манник можу приготовить и без цибули. Ну да. Кому ж плакать, как не нам. Я себе представляю, какая была бы вкусная кулинария, если бы в нашем веке не придумали бы тушь для глаз. Женщины бы клали бы наш любимый лук полностью во все рецепты. Даже ваш, как его там? Апельсиновый манник. Апельсиновый манник. Не просто так. Видите, куда он пробрался, Юля? Вы сделали лопатцы пропозицию? Одно из чудес. Печь уже разогрелась у меня до 180 градусов.
Залишилося додати лише ванільний цукор та харчову соду, яку ми маємо погасити оцтом. Нам потрібна одна чайна ложка. Дочекайтеся, допоки відбудеться уся хімічна реакція і вся сода буде гашена. Інакше в випічці ви будете відчувати її смак. А нам цього ой як не потрібно. Ось вона. Виливаємо тісто в підготовлену форму і відправляємо в піч надовго. Тому що, пам'ятаєте, це ж випічка без яєць. Щоб вона добре пропеклася, нам знадобиться десь 40 хвилин. Все, лук став полупрозрачним, фенхель тоже. Теперь можно добавить смесь наших перцев. Перемешиваем. Ай! Це що було? Оце чоловік. Могу помінятися ролями. Ви під шумок оце зробили, так? Ну, молодець. І ще щось прибрати. Добавляем соль. Сладкую паприку. Вот этого компонента, этой специи никогда много не бывает. Я уменьшаю огонь и оставляю немножко протушиться. Выглядит очень аппетитно. А я тим часом переб'ю яблучне пюре до однорідної консистенції. Сатурн для дому на довгі роки. Ну що, у мене подушка з овочів готова. Прекрасний фенхель дав неповторимий аромат. Ну, попробуем потом. Юля, между прочим, вы знаете, что фенхель – это из семейства укропов. Так себе рос такой маленький укропчик, никто его не трогал, потом бах, зацепили. И вот такая штука выросла. Да ладно. Вкусная, а иногда и опасная. Так а чем небезпечно? Юленька, не переживайте, для друзей не опасно никогда. Проверяем корж на готовность звичайною зубочисткою. Якщо вона виходить без налипання тіста, корж можна діставати. Як бачите, тісто іще сире. Відправляємо його назад і допікаємо до повної готовності. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для коржа. Ось, корж уже готовий. Його потрібно буде розкрити і трішечки охолодити. Все, я рибу достав з холодильника, промив її, це обов'язково після солі. Тепер потрібно її обмакнути. Взагалі, це общее правило для жарки, постарайтесь нічого мокре, нічого влажне на сковородку не ставить. Обов'язково треба все обмакнути просто салфеткою. Наливаємо масло, нам потрібна дуже гаряча сковородка. А я підготую ниточку, може комусь щось зашию. А взагалі, це дуже швидкий рецепт. Я взагалі люблю дуже швидко готувати, щоб можна було б за час приготувати перше, друге, третє і навіть десерт. А навіщо так швидко? А вдруг жена з командировки приїде? Тоді потрібно ще вміти це все дуже швиденько з'їдати. Перед тем, как жарить рыбу, обязательно промойте ее от соли. И запомним три главных правила. Первое – обсушить рыбку перед жаркой. Второе правило – обжарим сначала со стороны, там где шкура, у любой рыбы. И третье правило – важно разрезать на порционные кусочки. А можно мне залишити ось таку порцию? Можно, она будет у вас двойная. Итак, раз и два. Сковородка погрелась. Рыбка сухая,
Вперед! Манник уже прохолонув, можна розрізати його на половинку. Я це роблю за допомогою ножа. Ось такі маленькі надрізи. Ой, Уріеле, я зовсім забула. А ви могли б мені, будь ласка, знову прогріти десь до 70-80 градусів? Обов'язково попробуйте. Яблучне пюре. Взагалі-то я не можу відволікатися, коли я жарю рибу. Ну, вибачте. Я вас майже зовсім не відволікаю. І за допомогою нитки, складеної вдвоє, розміром обов'язково більше радіусу коржа, закладаємо ниточку в прорізи, перехрещуємо її і натягуємо, розтягуючи в дві сторони. Вуаля! Манник розрізаний. А можете трішечки помішати ще і моє пюре? Ось, воно вже булькотить. Щоб не пригоріло, знімаємо його. Знімайте. І додаємо сумичне желе. В принципі, за смаком ви можете обрати і вишневе, або полуничне, будь-яке. Подивіться, який гарний колір отримує наш крем в лічені секунди. А головне і запах, і смак. Суниці. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для крему. Ну, у мене вже все готово. Опять не забуваємо повністю все на салфеточку. На нижню частину коржу одягаємо назад кільце. Заливаємо крем і накриваємо другою частиною. Відставляємо до повного застигання желе. Ще раз напоминаю, для приготовлення скумбрії на овочній подушці нам понадобиться скумбрія, лук, фенхель, перець красний, перець острий, соль, перець. Сладкая паприка. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для пісного апельсинового маннику. Для тіста 200 грамів манки, 200 мл апельсинового соку, 1 пакетик ванільного цукру, 100 мл соняшникової олії, 1 чайна ложка цедри апельсина, 1 склянка цукру, 170 грамів борошна. 1 чайна ложка соди, гашена оцтом. Дуже апетитний, гарний кулінарний шедевр від Уріеля. І кондитерський шедевр тільки для вас. Намагайтесь відтворити в реальному житті. Якщо ви не встигли записати рецепт, смотрите нас на YouTube. А також в соцмережах, Facebook та ВКонтакті. В будні дні і на свята вам до столу смакота! Бай-бай! Побачимось на нашій кухні! Ми дбаємо про комфорт кожної родини. Сатурн. Для дому на довгі роки. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини –